Із самого ранку транспорт у заторах. Декілька доріг стали водоймищем. Люди запізнюються на роботу. Стою в пробці на дорогу. Більшість чекати не можуть. Містяни виходять під дощ. У ранкову пастку потрапила я. Тролейбус стоїть близько 15 хвилин. Повідомляє кондукторка, що наче зараз прийдуть служби та відкачають воду. Проте поки чекаємо. Перед нами ще два транспорта. Більшість машин проїжджає. Рух обмежений на Луніна, Покришкіна, Макара Мазая, затор на набережні поблизу постмосту. Затоплено вулицю Кальмівську та масив Кіровський. І все це зранку. Тільки вийшло сонце в районі 11-ї години, на щастя, вся вода зійшла і вже ускладнень на дорогах немає. Але синоптики обіцяють нам дощову погоду, тож як тільки будуть зливи та калюжі, патрульні будуть перекривати, обмежувати рух транспортних засобів. Закликаємо водіїв з розумінням ставитися до цієї ситуації. Негода дісталася і квартир. Маріупольці залишають заявки у контакт-центрі 1555. У багатьох немає світла. С 4.07 нет света. Заявки подаем каждый день. Никто не приехал. Это издевательство. Сколько это будет продолжаться? У мешканців знову заливає будинки. Гагарина 5. Протекает крыша как в самом подъезде, так и в квартире. Фахівці запевняють, над ліквідаціями наслідків негоди працюють цілодобово, адже через зливу постраждало понад 40 трансформаторних підстанцій. По состоянию на 11.00 сегодняшнего дня отключенных трансформаторных подстанций нет. Работает 12 бригад ДТЭКа, 15 единиц техники и в том числе 5 автовышек. Поэтому в ближайшее время будут ликвидированы последствия. Спеціалісти наголошують, за останні дві доби випала півторамісячна норма опадів. Зараз відкачали воду з парку імені Гурова, який знову підтопило. Прибрали 8 повалених дерев, відновили лінії електротранспорту. Ще на контролі 84 адреси, де постраждали будинки. На даний момент ми чітко розуміємо, які мероприятия по цим адресам будуть виконуватися. І до кінця сентября ми всі ці мероприятия устраним. Чому до кінця сентября? Тому що там потрібні капітальні ремонти, або крупні текущі ремонти. Це достатньо масштабні мероприятия. Від зливи також потерпає вся Донеччина. Отримує все це зроблено, збитки підраховано, все виконуємо. Десь в більш сільських громадах дзвонять, що мені робити, люди плачуть там і все. Ну, щоб плакати можна разом з ними, можна брати і робити, і виходити з цієї ситуації. Тому вона контрольована і, звичайно, все буде вирішувати. Спеціалісти повідомляють, уночі також можливі опади, а ось потім пануватиме сухий і теплий антициклон. З завтрашнього дня буде погода улучшатися, сонячна, без осадків, і температурний режим у нас повиситься. Температура ночі буде в районі 23-25 градусів, а днем до 30 градусів, а з наступної тижня навіть до 34. Анна Мальцева, Владислав Борисов. Інформаційна програма «Дзеркало».